Майже 30 років Вознесенська церква у Козельці була закритою для богослужіння. В її приміщенні знаходився музей українського ткацтва. Та вірянин, не покладаючи рук, багато років відстоювали право на повернення святині. Ми майже рік молилися під музеєм. Молилися, надіялися, що переможемо. І в дощ, і в сніг ми там стояли. Хвалити Бога, в минулому році на Вознесіння Христове перший раз у нас було, зайшли ми в цю церкву, і з того часу ми молимося в церкві. Та музей продовжував знаходитись у приміщенні колишнього храму. Вже у цьому році депутати обласної ради на сесії проголосували за передачу церкви громаді Української православної церкви Київського патріархату. Ми вважаємо, що це повернення цього храму, це повернення до української історії. І саме в Українській православній церкві повинна відбуватися українська історія, і український дух, і український патріотизм. Ми також привезли з собою подарунки. Це книги для цього храму та підсвічники. Мрія вірян здійснилася 8 квітня. Саме в цей день святиня знову стала відкритою для богослужіння. Освятити храм та провести першу божественну літургію до Вознесенської церкви приїхав патріарх Київський та всієї Руси України Філарет. Не випадково освячення цього храму звершилось в Лазареву суботу. Храм був мертвим. Він стояв, як тіло Лазаря лежало в гробі, так і храм стояв, а був мертвим, тому що богослужіння в ньому не звершувалося, а предки будували його не для музею, а будували для того, щоб він тут звершувались богослужіння. Відкриття церкви – подія надзвичайна для Козелеччини. Її чекали роками. Голова облдержадміністрації Валерій Куліч та депутати обласної ради також приїхали на першу літургію. Не дивлячись на дощ, чимало вірян завітало на свято Вознесенської церкви. Подія для мене – це фактично, скажу тільки єдиним словом, що це відродження духовності і патріотизму самої Козелеччини. Це один з малих кроків, тому що якщо це один з малих кроків, то уявіть собі, які будуть великі кроки і далі кроки для того, щоб покращити життя духовне у людей і в молоді нашого селища. Урочисте богослужіння завершилось нагородженням небайдужих орденами та медалями за сприяння відновленню Вознесенського храму. Вже наступних вихідних віряни вперше понесуть великодні кошики до відновленої святині кінця 19 століття.